Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбунчук. І наразі ми говоримо про таке. Рак молочної залози, обов'язкова профілактика та державні гарантії. Сьогодні в наших гостях онкологиня вищої категорії, членкиня Європейського товариства онкологів Наталія Залізняк та Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Вітаю вас. Добрий день. Пані Наталі, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, чи є в нас якась статистика, чи то світова, чи то українська, можливо, регіональна, щодо того, як багато жінок мають таку хворобу? У 2020 році в світі рак молочної залози вперше зайняв перше місце серед всіх злоякісних пухлин. В Україні в 2020 році зареєстровано 12 100 випадків раку молочної залози, в Дніпропетровській області 1300 випадків у жінок та 7 у чоловіків. З всіх раків молочної залози один випадок з чотирьох у жінок – це рак з всіх випадків злоякісних пухлин, один випадок з чотирьох – це рак молочної залози, та один випадок смерті від раку із шести – це від раку молочної залози. Тому проблема актуальна. В середньому кожна восьма жінка має підвищений ризик протягом життя захворіти на рак молочної залози. Тобто кожна восьма може захворіти на рак молочної залози? Кожна восьма має підвищений ризик. Скажіть, будь ласка, от за останні 5-10 років наскільки побільшало випадків у нас, власне, захворіли? За останні захворюваність в світі зростає приблизно на 1-2% щорічно випадків раку молочної залози. Але, на щастя, за останні роки на 8% знизилась смертність. Це, можливо, пов'язано, смертність в світі знизилась, можливо, пов'язано з покращенням діагностики на ранніх стадіях. І останніми роками зростає захворюваність раку молочної залози серед молодих жінок. З чим ви це пов'язуєте? Ну, можливо, шкідливі вчинники, урбанізація. Замала кількість пологів, годувань. Жінки займаються кар'єрою. Тож, давайте, власне, поговоримо про рак молочної залози як такий, про захворювання, наскільки воно небезпечне, чи відразу воно проявляє симптоматику. Симптоми раку на ранніх стадіях він ніяк себе може не проявляти. Рак молочної залози – це злоякісна пухлина, яка утворюється із епітелію протоків дольок або із епітелію протоків або дольок внаслідок зміни геному клітин під впливом екзогенних факторів та гормонів. Маленька пухлина до 2 см – це перша стадія захворювання. На першій стадії вилікованість жінок близько 95-99%. Але на першій стадії, на жаль, виявляється тільки 60% жінок. 40% – це інші стадії займають. Якщо пухлина росте, вона збільшується в розмірах, вражаються підпахвові, регіонарні лімфоузли підпахвові, надпідключичні. Це вже друга або третя стадія. Виживаність п'ятирічна при другій стадії близько 80-85% п'ятирічна, а при третій стадії близько 50%. Якщо пухлина прогресує, вона дає метастази, це відсіви ракових клітин в інших органах та кістках. Це вже четверта стадія, тут прогноз несприятливий і п'ятирічна виживаність близько 29%. У хворих з підозрою на рак молочної залози проводиться обстеження, це мамографія, ультразвукове дослідження, біопсія з гістологічним дослідженням. Біопсія досліджує ступінь агресивності пухлини, чутливість до хіміотерапії або гормонотерапії, і після чого призначається лікування. Більш агресивні стадії спочатку лікуються хіміотерапією на першому етапі, менш агресивні, більш локалізовані, менших розмірів на першому етапі починається лікування з операції. Скажіть, будь ласка, які щодо профілактики, які заходи мають проводитися, аби хворих на цю недугу було менше?
Симптоми, Профілактика. А симптоми ще хочете додати, так, будь ласка. Симптоми, що може стурбувати і за чого треба звертатись до лікаря, це ущільнення в молочній залозі під пахвами, ущільнення вузлики, зміни на шкірі, набряк, ущільнення шкіри, втяжіння, почервоніння, болі в молочній залозі, збільшення об'ємів. Ці симптоми може жінка сама помітити, вірно? Сама, так. Просто себе перевіряючи, як це він називається, здається, пульсація. Самообстеження. Втяжіння соска, бо особливо небезпечні виділення соска, виділення, які виділяються мимовіль, залишаючи плями на білизні, це тривожний симптом і треба негайно звертатись до лікаря. Зрозуміло. І щодо профілактики, як попередити таке захворювання, навіть якщо воно було в когось по генетичній лінії? Профілактика – це насамперед самообстеження жінок. Раз на місяць треба займатися самообстеженням, пальпувати свої молочні залози. Раз на рік треба робити обстеження у спеціаліста, це може бути сімейний лікар, мамолог або гінеколог, робити раз на рік ультразвукове дослідження молочних залоз, а старше 40 років додається ще й мамографія, рентгенівське дослідження один раз на 1-2 роки. Це дозволяє виявити пухлину на ранній стадії або виявити своєчасно передракові захворювання, своєчасно їх прооперувати, таким чином профілактувати рак. І скажіть, будь ласка, про вашу думку, враховуючи нинішні тенденції, як війна могла вплинути на нашу статистику? І чи може це захворювання виникати також через стрес, який наразі мають українські жінки? На жаль, стреси мають великий вплив. Зараз ми всі знаходимося в стресі. Стрес має прямо пошкоджуючу дію на ДНК, впливає на метаболізм естрогенів, внаслідок чого утворюються ендогенні естрогени і підвищується ризику раку. Було прослідковано підвищення захворюваності раком молочної залози після Другої світової війни, після війни в Боснії та Герцеговині в 1992-95 роках. Було більше захворівших жінок, що мали більше травматичного досвіду війни. Боротьба зі стресом – це фізичні вправи, адаптогені, заспокійливі, магній, антидепресанти. Дослідження було проведено цікаве в США в медичному центрі Бермінгема в 2021 році. І вони виявили, що молоді військові жінки мають на 20-40% більше вірогідність захворіти раком молочної залози, тому ця когорта жінок потребує більше ретельного обстеження. Тобто, фактично, за прогнозами, після воєнний період в Україні ми можемо спостерігати так теоретично, що буде більше хворих жінок на рак молочної залози. Вірно, я розумію? Можливо, жінки через війну, через окупацію не мають змоги вчасно звернутися до лікаря, зайняті іншими справами, стрес впливає. А також наслідки ковіду, на час ковіду зменшилася частота скринінгових досліджень в усьому світі, а також в Україні. Тому, можливо, ми будемо сталкуватись з випадками продвинутих стадій після війни, на жаль. Що можемо зробити, це, якщо можна, вчасно звертатися і звертати увагу на молочні залози. І наостанок хочеться почути від вас. От є така теза, такий міф, що рак – це вирок. Давайте пояснимо глядачам, що якщо звертатися до лікаря, як тільки є якісь сигнали, то все буде добре. Рак молочної залози в цілому має благоприятний прогноз. І зараз існують сучасні методи діагностики, сучасні методи лікування. В плані хірургічного лікування в цілому в більшості випадків проводиться органозберігаюче лікування, органозберігаючі операції, тобто орган збережується, орган реконструюється.
після видалення проводиться реконструкція, заміщення там ендопротезування, такі косметичні операції в більшості проводяться. Сучасні препарати хіміотерапії, гормонотерапії, таргетні препарати, імунотерапія – це більш направлено на індивідуальне лікування пухлини з урахуванням її особливостей. Дякую вам за інформацію. Пані Наталія, тепер перейдемо до вас. Розкажіть, будь ласка, аж які гарантії ми маємо від держави, якщо жінка стикається з такою хворобою, або якщо вона хоче провести профілактику або дослідження на ймовірність виникнення такого захворювання? Я хочу сказати, що в Національній службі здоров'я України рання онкодіагностика, вона була пріоритетним таким напрямком з того моменту, коли почалося контрактування наших лікарень за пакетами програм медичних послуг. І є окремий пакет мамографії. Насправді, я зараз слухала про такі тенденції, які були після війн, і я розумію, наскільки важливо нам про це розповідати, ну, не тільки коли там йде день боротьби з раком молочної залози, або там, наприклад, ну, якісь дати, так, календарні, а про це потрібно розказувати якомога частіше, щоб жінки розуміли, що з боку держави є певні гарантії для обстеження і для лікування. Так от, пакет мамографія, він передбачає проведення безоплатне для жінки у віці 40+ мамографічного дослідження, якщо в неї є електронне направлення від сімейного лікаря або від лікуючого лікаря. Чому я зараз роблю наголос на вік жінки, так, що це для 40+, а як бути жінкам, які там молодші, так, і якщо, наприклад, ми знаємо, що помолодшав вік жінок, які хворіють. Так, вони також мають право на безоплатне обстеження, але воно буде враховуватися лікарні за іншим пакетом, за амбулаторним. Якщо, наприклад, жінка має направлення, якщо їй потрібно пройти цю процедуру, але вона там, ну, 35 років їй, вона має право на безоплатне обстеження, але лікарня буде отримувати оплату за іншим пакетом і за іншим тарифом. Тобто це не означає, що ми там тільки для жінок 40+ проводимо це безкоштовно. Скільки лікарень? Взагалі у нас в області 30 лікарень, які мають пакет мамографія. Це більше, ніж у минулому році, тобто додаються лікарні, і це не тільки Дніпро, в Дніпрі 10 комунальних та приватних закладів, а також це Кам'янське, Нікополь, Кривий Ріг, Павлоград, тобто в області, ну, розвинута така мережа лікарень, які мають цей пакет і де можна звертатися за такою допомогою. Хочу ще сказати, що дуже, ну, скажімо так, допомагають жінкам сімейні лікарі, якщо, наприклад, лікар зацікавлений в своїх пацієнтах. Я спілкувалася з лікарями первинки, і вони також розповідали, що вони розказують про це, і якщо, наприклад, є якась підозра, вони створюють електронне направлення і, ну, направляють пацієнт на таке дослідження. В цьому році така статистика: з січня по вересень заклади області провели більше ніж 27 тисяч таких обстежень, і лікарні за це отримали майже 6,5 мільйонів гривень за ці послуги. Тобто Національна служба здоров'я України сплачує своєчасно, і я хочу сказати, що це в два рази більше, ніж
були оплати у минулому році. Тобто ми бачимо, що програма працює, жінки звертаються. Можливо, якщо вони не знають, їх лікарі спрямовують на це дослідження. І це, ну, дуже добре, хоча, ну, статистика каже, що на ранніх стадіях, ну, все ж таки не всі ці захворювання виявляються. Що треба ще знати? Наприклад, якщо за результатами обстеження виникла підозра на рак молочної залози, мамолог проведе біопсію, як вже казали, і проведення такої процедури і дослідження матеріалу біопсії, воно також повинно бути безкоштовним для пацієнток, тому що у нас є пакети, спрямовані на лікування, в тому числі онкологічних захворювань, хіміотерапія, промінева терапія. І ці, ну, тобто, нам, пацієнтам, потрібно про це знати. Я розумію, що, ну, дуже небагатий відсоток населення України знає про свої права в безоплатному такому лікуванні. Але про це треба знати, треба шукати інформацію. І якщо, наприклад, є запитання, в яку лікарню звернутися, є інформаційна у нас служба 1677, можна зателефонувати і задати питання. Я дуже дякую вам за інформацію. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні були Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НЦЗО, та Наталія Залізняк, онкологиня вищої категорії, членкиня Європейського товариства онкологів. Говорили про рак молочної залози, про обов'язкову профілактику та гарантії від держави. Також хочу вам нагадати, що телеканал «Відкритий» має безліч соціальних сторінок в соціальних мережах. У нас є YouTube-канал, новинний сайт, тож на екрані ви зараз побачите наші контакти. Заходьте на будь-яку платформу, знайомтеся з нашим контентом. Там багато чого корисного та цікавого для вас і важливого. Там також ви можете побачити, передивитися наш ефір, якщо там інформація є така, що потребує більш ретельного, так би мовити, повторення та вивчення. З вами була Анна Горбанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».